Початок року приніс збільшення кількості пацієнтів із виявленим гострим інфарктом міокарда та гострим інсультом, констатує очільниця обласного кардіоцентру. Чим далі, тим більше ми бачимо пацієнтів 30-літнього віку, в тому числі жінок у віці 30-35. У нас пацієнт із гострим інфарктом міокарду був у віці 24 років, якого була перекрита ліва коронарна артерія. Робота сучасного серцево-судинного центру на Рівненщині, медичні конференції та навчання медперсоналу, заходи, профінансовані Світовим банком, покликані зняти гостроту проблеми. Протягом цього року ми плануємо організувати ще 4 поїздки 4 груп сімейних лікарів за кордон для перейняття закордонного досвіду. І планується ще одна поїздка лікарів-кардіологів також до однієї з провідних країн, які демонструють найвищий рівень медичних послуг. Я надіюсь, а це на першу чергу на вас всіх, що ми ці інструменти використаємо на максимумі. І відповідно отримаємо ті результати і ту мету, яка прописана в самому проєкті. Сучасні стандарти лікування у купі із профілактичними заходами сприятимуть зменшенню серцево-судинних хвороб. Є такий телефон здоров'я, який включає 30 хвилин фізичної активності за день, нуль куріння, артеріальний тиск наразі повинен бути менше, ніж 140 на 90. Холестерини менше 5, слідкувати за цукром крові. Лікарі закликають не займатися самолікуванням, а звертатися до спеціалістів, адже дуже часто перші ознаки міокарду люди можуть плутати із симптомами інших хвороб. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».